2011 рік увійшов в історію X-Factor революційним співом 35 тисяч українців. Пусть мені запам'ятається саме ярко. Це був нелегкий шлях до омріяного Олімпу легендарного шоу. Дальше «Мясорубка». Ти проходиш далі. Сьогодні 12 найкращих співаків країни під опікою четвірки непримиренних продюсерів вступають у бій за перемогу у X-Factor'і. Серега та старші за 25, Володимир Куліков, Анна Охрицька та Віктор Романченко. Я змогу дуже сильно попортити крові і сусідів, і Йолки, і Кондратюку. Да, со своими конкурсантами. И на самом деле это, наверное, не главная цель, а главная цель – это все-таки сделать революцию. Сергей Соседов та дівчата, Женя Тарайкович, Валерія Локтенко та Світлана Вінник. Я их очень люблю, они талантливы. Мои девочки обладают мужским характером, силой воли, силой духа. Прекрасные голоса, разные типажи, разные образы. Мои девочки фантастические. Ігор Кондратюк та хлопці, Владислав Курасов, Олег Кензов та Роман Веремейчик. У мене настрій з одного боку бойовий, а з іншого боку мені дуже цікаво, яким буде перший ефір. Просто нереально цікаво. Йолка та колективи. Тріо «Максимум», гурт «Аква» і нові обличчя у команді «Йолки». З ким же співатиме Маліка? Він спокійний, сильний, уверений. Вона гаряча, емоціональна. От такий дует. Подія номер один музичної осені. Вперше в Україні та ексклюзивно на сцені X-Factor жінка, яка підкорила світ. Незрівнянна Кайлі Міноу. Прийшов час безжального протистояння. Просто глобальне шоу. Это моя мечта. Это школа выживания. Это очень страшно. Прорвемся! Тут у меня падает челюсть. Народжується легенда. Это ни с чем не сравнимое счастье. Бачите, із самого початку революційного сезону X-Factor я із шаленим нетерпінням чекала саме цього моменту. Моменту, коли боротьба у найграндіознішому співочому шоу України вийде на найвищий рівень. І тепер жодних поступок.
Вже за мить четверо непримирених суперників зійдуться у безкомпромісній битві за перемогу у революційному сезоні. Ну що ж, чи підопічний тріумфуватиме цього року? Мені особисто надзвичайно цікаво про це дізнатися. Ви навіть не уявляєте, як там за лаштунками суддівській четвірці не терпиться нарешті розпочати перший бій. Тож не будемо змушувати їх чекати. Розважливі, але надзвичайно азартні. Пані і панове, зустрічайте судді шоу «X-Factor». Сергій Сусідов, Йолка, Серега, Ігор Кондратюк. Сергій Сусідов, Йолка, Серега та Ігор Кондратюк. Панове, я щаслива вас бачити. Сподіваюся, ви теж за мною скучили. Вся Україна чекає на початок нашого першого поєдинку. А ще вся Україна чекає на сенсаційний виступ. Виступ жінки, чиє ім'я вже давно стало синонімом справжньої музики. На сцені українського X-Factor'у поп-діва світового масштабу, незрівняна Кайлі Мінок! На X-Факторі культова співачка сучасності. Привіт, мене звати Кайлі Мінок. Я рада вітати вас на шоу X-Factor на телеканалі СТБ. Вона секс-символ 20-го століття. Рекордсменка книги рекордів Гіннеса з кількості проданих дисків у світі. 60 мільйонів примірників. 90 найпрестижніших музичних нагород. Легендарна австралійка Кайлі Міноу. Тут народжується легенда. Отже, майже все готово до виступу Кайлі Міноу. А я хочу нагадати вам про те, що вже сьогодні один із конкурсантів покине наше шоу, тож будьте дуже-дуже уважні. А просто зараз зустрічайте Кайлі Мінок! Take it to bed.
Thank you. Добрий вечір. Дякую. Thank you very much. Дуже дякую. Як все сьогодні? Як ви все? I'm so happy to be here. Я дуже-дуже рада бути з вами. Дуже мені тепло вітаєте. Anyone fancy another song? Чи хочете ще одну пісню? Can you sing this? Чи можете це заспівати? Добре. On the big stage, you had it too. What would you like to tell them?
Ця може бути дуже-дуже важка або дуже легка сцена. Ця сцена, вона найкрасивіша сцена для всіх цих конкурсантів. Вона найкраща для нас. Дякую. Thank you. See you soon, Kylie. Kylie Minogue на сцені шоу X-Factor. Оце так початок. Я просто у захваті. А панове судді, ось-ось. Почнеться ваше протистояння. Ігорю, розпочинаєш його ти, твоя категорія. Темою сьогоднішнього ефіру стали композиції, які знайомі кожному завдяки радіоефіру. Цікаво, що ти обрав для своїх підопічних? Ми всі завмерли. Тобі слово. Отже, мій підопічний співає сьогодні першим. Я сподіваюся, що перший ефір всі чекали з нетерпінням, для того, щоб зрозуміти, наскільки та категорія, верніше, ті учасники, які залишились у кожного в нас в категорії, вони правильні. Ми дуже переживаємо, ми сподіваємося, сьогодні буде феєричний ефір. Феєричним він буде особливо для Олега Кінзова, на розігріву якого виступала Кайлі Міноу. Хіба він міг про це думати взагалі в своєму житті? Отже, зараз він вийде на сцену і проспіває пісню. Пісня буде звучати англійською мовою. Для тих, хто вчив у школі німецьку або російську, перекладаю. Сьогодні не свято, ні Новий рік, ні Різдво, ні Пасха. Але сьогодні для мене свято, і тому я хочу тобі подзвонити і сказати, що я тебе кохаю. Зустрічайте, мужній красень на нашому проєкті Олег Кінзов. Я люблю тебя до слез, без ума люблю. Кращого виступу в Харкові ще не було. На-на-на-на, забыл слова. Ну ничего, ведь рэпер я. Не важно, не важно. Олег, вы проходите дальше. Просто так в один момент так пуф, и жизнь поменялась в лучшую сторону. Ну не знаю, я не могу это описать. Это первый рэпер, которого я видел в своей жизни, который меня поразил. Рэпер, который может петь все. Пишу музыку, люблю музыку, пишу стихи, люблю выступать, работаю в ночных заведениях. Докладываю. У Олега была проблема воспаления связок, очень долгая, очень длительная. В общем, 2 недели он не пел. Слушай, а ты выше, чем, кстати, я думал? Да не, вы выше. Ничего себе. Я тут услышал страшную вещь, что у тебя плохо с горлом. Да, ну, есть да. Проблемка. Ну, было, сейчас лучше. Когда вот это все обнаружили, петь запретили для меня вообще. А, так мы слушаем сейчас? Делай музыку, а не пой. Там только начинаются первые аккорды, все, уже хочется, ну, умереть от счастья. Вот видишь, что он делает? Ты всю силу вложил в N первого слова, но... Я просто как с протезом еще ее честно пою. Да. Давай, попробуй еще раз. В своей тарелке. Это абсолютно не угино. Вот такой вот мой диагноз. На самом деле сыровато, песня звучит еще, ну я ж... Только вчера дыхалку разбирали, где чего она не уложилась. Ну, но... я знаю, что я, ну... Я выучу, я выйду. Давай. Я иду, потому что от этого зависит моя жизнь. Олег Кінзов. Celebrate, no chocolate.
no spring, no sun to see. In fact, he's just another ordinary day. No April rain, no flowers bloom, no word in Saturday within the months of June. But what it is, there's something true made up of this reward that I must save to you. I just want to say I love you. I just want to say how much I care. I just want to say I love you. And I need it from the bottom of my heart. No summer's hard, no warm July, no harvest moon to light one tender August night, no autumn breeze, no falling leaves, no even time for birds to fly to southern sky. I just go to say I love you. I just go to say how much I care. I just go to say фамилию Кинцова, не говори ни слова, я все смогу понять. В твоих глазах ответ уверен, можно прочитать. Легко сказать, но тяжелее жить со мной. Ведь не такой уж я крутой, как говорят порой. Набравшись смелости, твой номер наберу. Родная, я тебя. I just go to say I love you. And I mean it from the bottom of my heart. Oh, привет! Ліричний і закоханий Олег Кінзов на сцені шоу «Х-фактор». Олеже, я думаю, що зараз не одна дівчина мріє про те, щоб ти набрав саме її номер. Правда ж, Йолка? Что сразу я? Наверняка. Я думаю, что да, не одна. И даже не две. Ты уже не хвилюешься? Все нормально? Прекрасно. Ты так переживал на репетиции. Ну, так скажешь, как тебе выступ, Ёлочка? Мне очень понравилось. Легким прогулочным шагом Олег первым вошел в первый прямой эфир. Поздравляю. Я очень люблю эту песню. Но в какой-то момент я поймала себя на мысли о том, что я заскучала. Вот все эти люди, просто Олег идет, и все эти люди. И вот ровно в ту секунду, когда я заскучала, выскочила толпа и устроила этот оживляш. Здорово, мне очень понравился номер. Дякую, Ёлочка. Сергею, як вам прогулянка містом? Добрый вечер, дорогие друзья. Я хочу обратить ваше особое внимание на этого артиста. Он очень талантлив, он очень ярок. И первый номер сегодняшний – это только затравка. Это только аванс. Да?
перед будущими выступлениями, я надеюсь, очень-очень сильными. Олег, я поздравляю тебя с дебютом, спел очень хорошо. И, друзья, вы знаете, как трудно ходить по этому конвейеру, по этой самодвижущейся дорожке. Человек идет и поет, это же практически спортивный тренажер. Он занимается спортом и поет при этом. Все получилось, но в конце... Я говорил себе: «Привет, алло», я не поверил. Это что, не от тебя. Надо было просто спеть «ча-ча-ча» и улыбнуться. «Ча-ча-ча». А так все получилось. Дякую. Серега, я знаю, ты мав певні сумніви щодо співаючого репера. Вдалося ему розвіяти их? Я считаю, что почин состоялся, Олег. Хотя я ждал, что ты выполнишь свое обещание. Помнишь, мы договорились о том, что на первый прямой эфир ты выйдешь в смокинге в бабочке? Ну, будет перспектива на следующие эфиры. Ха-ха. Это залежит теперь от зрителей. Мне очень понравилась постановка. Это, конечно же, заслуга твоего продюсера Игоря Кондратюка. И за выбор песни ему тоже большой плюс. Надо сказать, что ты справился вокально с этой несложной песней. Но я не понял одного. Припев ведь переводится: «Я звоню, чтобы сказать о том, что я люблю». Почему ты позвонил Кондратюку? Ведь именно он взял трубку в этот момент, я заметил. Это укрылось от взгляда многих телезрителей. В целом неплохо. Дякую. Игорю, мне кажется, самый час тобі. Я хотел бы сказать, Серега, Серега, эта песня нетривиальна. Поверь мне, якби не голос Стиви Вандера и его возможности вокальные, эта песня была банальной, а так она стала супершлягером. На мой взгляд, у жодного музичного критика, и Сергей Васильевич Соседов, браво, не даст мне збрехати, немає майже жодних претензій до Олега Кінзова. Враховуючи перший виступ, звичайно ж, ми знаємо, що ти можеш на краще, і ми, я думаю, будемо спостерігати за цим. І щодо постановки, це постановка багатьох людей, балету, креативних продюсерів, так що не лише я у цьому брав участь. Молодець, мені сподобалось. Я тобі показав так, це класно. Дякую. Олег, я бы не переоценивал комплименты от человека, в спальне которого висит портрет Виталька Козловского. Я надеюсь, что в ходе прямых эфиров эта ситуация изменится, и там будет висеть твой портрет. Секундочку, единственное, что Серегу збентежило, где в Украине такие автоматы. Вот он на початку песни задумался над этим, тому так и сказал, если он сказал. Серега. Давайте повернемось до нашего конкурсанта. Знаєш, Олеже, що мені хочеться тобі зараз побажати? Щоб ти відчув, як воно співати на цій сцені у другому ефірі. А чи станеться це, залежить тільки від вас, шановні глядачі. Якщо ви вболіваєте за Олега, телефонуйте за номером 0900 102 001 або надсилайте смс з кодом 01 на короткий номер 7766. Але не робіть цього зараз. Дочекайтеся, коли відкриються лінії для голосування. А станеться це лише після виступу останнього 12-го учасника. Олеже, нам залишається тільки чекати. Щасти тобі! Це був Олег Кінзов! В категорії «Дівчата» дехто із наших суддів побоювався. Надто складною вона їм видавалася. А Сергій Сусідов переконує, вона не складна, вона цікава. І боятися її може лише той, хто не знає, як працювати із неординарними обдаруваннями. Сергію, вам слово. Да, новий сезон – це нові, яркі, свіжозрізані цвіти. У меня сегодня девочки, в этом сезоне девочки. И певица, которая сейчас выйдет на эту сцену, всего 16. Какие цветы она собой олицетворяет? Может быть, ноготки, может быть, чернобрывцы. А может быть, гладиолусы сорта Алла Пугачева. Ведь именно так в 16 лет рыжа и конопата выглядела наша великая певица. И такой же большой судьбы я желаю своей новой ученице. Встречайте, Евгения Тарайкович! Вот это и есть тот самый случай, когда есть X-фактор в человеке, поэтому ты проходишь дальше. Это так страшно. Да, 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 я прошу. Молитва.
никогда такого не переживала. Я вам естественно говорю, да. Спасибо большое. Я не до конца осознаю, что я 12. Я бываю серьезной, я бываю задумчивой. Я умею рассуждать, а не просто хихикать. Да, у меня есть какие-то свои переживания, у меня есть какие-то чувства. У меня есть трогательность, у меня есть детскость. Это прекрасно, когда человек несет эту детскость, этот цвет. В ней абсолютно 100% харизматична зовнішність, якої немає ні в кого. Але чи досить цього, я не знаю. Я побоююсь. І залежить від пісні, яку вона буде виконувати. Ти розпілась уже? Да. Послухаємо пісеньку. Давай. Пісня серйозна, пісня складна, пісня емоціональна. Чому складно? И только поменять надо осознание того, что ты хочешь рассказать, а не пропеть. И все станет на свои места. Вот это сцене одиночества. Мы все одинокие люди, по большому счету. Мы все приходим в этот мир одни и уходим тоже одни. И вот это сцене покинутости, оно знакомо каждому. Ну, раз Соседов сделал такой выбор, значит, он имел какие-то основания для этого. Но мне кажется, это не самый выигрышный вариант. Нет, не самый. Ты вся в песне живешь, ни о чем больше не думай. Это призыв каждому, кто сидит в зале. Обернись, посмотри, да, кто с тобой рядом. Может, кому-то нужна твоя помощь. Твоя. Она должна доказать, что не зря она здесь. Комплекция, раскройся. Сжатый комочек, она раскройся. Я хочу, чтобы меня слушали и просто сидели вот так. Пронималась просто до кончиков пальцев. Женя Тарайкович. Yeah.
стримная Витя Идушна, Женя Тарайкович на сцене шоу «X-Factor». Мені здається, у залі немає людини, яка б лишилася байдужою до твого заклику, Жень. Ёлочка, як ти думаєш? Ви знаєте, мені кажется, що від маленької, веселої, рыжої дівчинки в веснушках ніхто не ожидав такої пісні. Ожидали щось про поні на радуге, але явно не такого. Удивила, впечатлила. Я дуже сподіваюся, що той, кого ти так призиваєш обернутися, обов'язково обернеться і пойде за тобою. И не только один человек. Спасибо большое. Рядом в каждый конкретный момент нашей жизни. Ну вот я обернулась. Кого, правда, ещё не понятно? Я хочу запитати у Серёги, як йому сподобалось, чи обернувся він? Обернись мне не стать без твоей руки. Именно эту фразу я слышал недавно в коридоре, когда случайно толкнул Сергея Соседова плечом. Женечка, кем мне обернуться, чтобы еще раз сказать тебе о том, что ты очень талантливая девушка? И это было пронзительное и душевное исполнение очень средней песни, между прочим. Это не самая лучшая песня города 312, но это не твоя вина, а вина продюсера твоей категории Сергея Соседова. Нет, нет, это не вина. Наоборот, огромное ему спасибо вообще. Просто вот такой человек. Не спеши благодарить человека, у которого ВКонтакте статус чмоки-чмоки. У меня ВКонтакте нет вообще. Сергей, почекай. Не рассказывайте мне, Сережа. Я ВКонтакте не живу. Секундочку, секунду. Я бачу, что Серега сегодня с тієї ноги встал. Тобі Стіві Вандер не подобається, тобі не подобається город 312. Побачу, що твоїх заспівають. Женя, ти мене вразила. Я від тебе такого не чекав. Це пісня, на мій погляд, складна. Складна для того, щоб донести до глядачів. Донесла. От те, що ти показувала, на одній руці точно було. Це круто. Молодець. Дякую, Юрію. Спасибо. От тепер ваша черга, Сергію. Я рад, дорогая моя Женя, что ты справилась с этой песней. Это очень сложная на самом деле песня при всей кажущейся простоте. Обернись от обращения человека, идущего в толпе по улице. Обернись, может быть, мне нужна ваша помощь. Я упал или упала, мне тяжело, мне дурно. Обернитесь, люди, а люди куда-то бегут, все зарабатывают бабло, и всем друг на друга наплевать. Обернитесь, вы друг другу нужны, люди. Вот о чем эта песня. Ты сделала все очень здорово. Финал эмоциональный, сильный. Немножко поругаю тебя в начале, когда ты пела на пиано первый куплет. Недостаточно было дикции. Но я надеюсь, что телезрители расслышали слова первого куплета. А все остальное было восхитительно, сильно и здорово. Браво. Спасибо большое. Дякую. Жень, я знаю так, як зробити, щоб ти нічого ніколи не боялася. Скажите секрет, пожалуйста. Тобі просто потрібно потрапити у другий ефір. Але без підтримки головного судді вас, дорогі телеглядачі, цього не станеться. Тож, якщо ви вболіваєте за Женю, телефонуйте за номером 0900 102 002 або надсилайте смс з кодом 02 на номер 7766. І пам'ятайте, з одного телефонного номера за одного учасника буде зараховуватися лише 10 голосів. І не більше. А відкриття голосування тільки після того, як виступлять сьогоднішні усі наші конкурсанти. Женя, удачі тобі! Це була Женя Тарайкович! Якби ви тільки знали, з якого козиря сьогодні починатиме минулорічна тріумфаторка. Перечуваю, що за мить біля екранів телевізорів буде зафіксовано нечуваний сплеск чоловічої зацікавленості. Ёлка, давай відкривай карти. Ви знаєте, в моїй категорії, категорії групи, кожен колектив за щось відповідає. Група, яка зараз вийде на сцену, помимо того, что она самая гениальная и талантливая, отвечает за красоту. Следующий коллектив – украшение нашего проекта. И сейчас они будут блистать. Встречайте, группа «Аква»!
У вас 4, так. Мы просто должны вчетвером выступить за пятерых. Если хочешь идти, иди. Группа «Аква» проходит дальше. Я плакала, как ненормальная, когда нам сказали «да». Ты остаетесь с нами! Звонила Катя мама и говорила: «Точно? Это что засняли? Это не вранье?» В первую очередь подруги. И каждая друг о друге знает все. Во вселенной есть 4 стихи, 4 времени года, и во вселенной есть 4 девочки из группы «Аква». Это как должно, это должно быть. Наверное, это какой-то там... Магия. Свыше, да. Сила девочек моих в их обаянии, в их открытости. Раз, два, три! Мышки, привет! Первый эфир – это заявка о себе. Это как мы споем, какую песню мы споем. Так о нас, в принципе, и будут думать. Я хочу в вас разбудить всю чувственность, всю гибкость и всю грацию, которая в каждой из нас природой заложена. Теперь давайте послушаем. Давайте. Раз. Стоять. Пока у вас нету настроения, у вас не может получиться эта песня. Вы перестаете быть индивидуальностями и превращаетесь в хор. Да, приснитесь, зеркало. Было несоответствие эмоций на лице, эмоций в песне. Очень важно, чтобы человек видел себя со стороны. Так. Еще разочек. Зеркало. Я все, девочки, отныне репетируем только с зеркалом. Не знаю, для разового выступления это может быть хорошо. Когда девушки должны будут меняться, я сомневаюсь. Там в глазах такое желание. Они сами этого еще слегка побаиваются. Но они очень хотят. Хотят, чтобы их почувствовали конкурентами, посчитали. Хотят. Мы будем доказывать еще, еще, еще. Мы готовы бороться до последнего. Гурт «Аква». So, how am I ever to know? You always tell me, perhaps, perhaps, perhaps. And even times I ask you, and then I ask you over, I can't, you only answer, perhaps, perhaps, perhaps. If you can make your mind, you really love me.
феєричні, захоплюючі, неймовірні. Учасниці групи «Аква». Оце, дівчата, ви запалили. Погляд не можна було відірвати від вас. Сергію, я думаю, що ви зі мною згодні. Я вам першим дам слово, як найрозважливішому. Та я з удовольствием скажу об этих девочках. В целом, очень неплохо, вкусно. Правда, очень аккуратно, волновались, видно. Это чувствуется. Не всегда было, может быть, слаженно. Хотелось бы больше энергетики, больше звучности. Ну, в финале энергетика вот была, да, в последнем уже припеве, в повторе вот это вот было. Но хотелось бы, чтобы в таком звуке шла бы вся песня. Они в целом, в целом хорошо, очень достойно. И отдельное спасибо блистательному балету. Кто бы сомневался, дякую вам. Серега, на тебе, девчата, справили вражение? Ёлка сказала, что ваша сила в обаянии и в красоте. И я согласен, это действительно так. Но за обаянием и за красотой я не услышал, не расслышал, не рассмотрел, собственно говоря, композицию, песню. Это не самая яркая песня, которую нужно было выбирать из репертуара группы «Pussycat Dolls». Есть «Хаш», например, почему вы ее не взяли? Там можно голос показать, она более заводная, она более родийная, более раскрученная. Не кричи на девочек, это я. По поводу постановки, ну, в целом это напоминало ситуацию в жизни, вернулся как-то муж из командировки. Куча полураздетых мужиков, которые толком не знали, как себя вести при виде нас с Кондратюком. Ну, в общем, старайтесь. Есть куда расти. Ой, ну щось ти недобрий сьогодні. Що ти мова справи? Дякую. Ігорю, ти добріш? А мені подобаються акуратні дівчата. В цілому непогано. Мені сподобалось те, що ви кожна окремо були особистістю, що правильно сказала Ялинка, було б дуже непогано, якби ми вас приймали як одне ціле. Я вважаю, що багато дівчат, дівчат повинно бути більше на нашому проєкті. От що я вважаю. Я задоволений вашим виступом. Бажаю удачі. Дякуємо. Ялочка? А я считаю, друзья, что это было просто невероятно. А Сережа мне завидует, потому что у меня коллективы. На-на-на. И, кстати, коллеги, берегитесь. Это далеко не все, на что мы с девочками способны. Тогда почему у тебя в скайпе статус «Голосуй за мой новый клип», а не «Голосуй за коллективы»? Что ты следишь за всеми, а? У тебя есть время там сидеть. Я, например, репетирую. А я готовился. Девчонки, гениально. Очень круто. Горжусь вами. Молодцы. Спасибо. Я же говорила, дякую, что все будет хорошо. Знаєте, що зробить Акву більш щасливішою? У Насті був день народження вчора. Я думаю, що це буде для неї подарунок і для всієї Акви, якщо ви проголосуєте за них. А зробити це можна наступним чином, зателефонувавши 0900 102 003 та надіславши смс із кодом 03 на номер 7766 одразу після того, як відкриються лінії для голосування, тобто після виступу сьогоднішнього останнього учасника. Дівчата, удачі вам сьогодні, дякую. Це був гурт «Аква». Я й помітити не встигла, як вже три конкурсанти використали свій шанс. Але ще дев'ятеро нервують за лаштунками в очікуванні такого бажаного і такого лякаючого виступу. Одразу після короткої перерви на вас чекає наймолодша учасниця другого сезону. Чоловік, який вже стояв на цій сцені рік тому і мріяв опинитися на ній знову, але вже як учасник. І головна інтрига категорії «Колективи» – дует, склад якого Ёлка до останнього зберігала в таємниці. Залишайтеся з нами, ви повинні це побачити і почути.